самовари, монітори, труби, меблі та ще чимало всякої всячини. Так, зсередини виглядає склад тернопільської філії державного підприємства «СИТАМ», що розшифровується як система електронних торгів арештованим майном. Саме вилучене у боржників займає левову частку того, що надходить сюди на реалізацію. Це окрім різних побутових речей – і автомобілі, і квартири, і земельні ділянки. Підприємство продає це все з аукціону. Виручені кошти передають людям або організаціям, які є стягувачами. В середньому ми десь біля 100 лотів, 120 лотів кожен місяць вносимо в систему для реалізації. За оці 8 місяців вже реалізовано майна більше як на 9 мільйонів гривень. Найшвидше, розповідає Борис Паньків, продають автомобілі. Їх тернопільська філія від початку року реалізувала близько півсотні. Втім, не лише вони користуються попитом. Тваринницькі комплекси, ферми були реалізовані практично з перших і других торгів. Нерухомість, квартири реалізовуються також, якщо не з перших, то з других торгів, це однозначно. Вони реалізовуються. Земельні ділянки, але ті, які знаходяться в приміських зонах, які десь глибше в області, вони більш важче їх реалізувати і продати. Наскільки швидко продадуть те чи інше майно, залежить і від його стану. Зрозуміло, що, до прикладу, сучасна техніка піде з аукціону швидше, ніж, як то кажуть, морально застаріла. До слова, те, що нових господарів не знайшло, за рішенням спеціальної комісії, можуть передати безоплатно правоохоронцям, військовим або ж закладам соціальної сфери, як от дитбудинки. Але лише у випадку, якщо стягувачем є держава. Що ж до аукціону, то взяти у ньому участь може будь-хто, не відходячи від комп'ютера. Для цього потрібно зареєструватися в системі електронних торгів Open Market, обрати бажаний лот та сплатити гарантійний внесок. Гарантійний внесок, він чисто символічний, це 5%. І якщо людина виграла лот, тобто стала власником цього, ці гроші додаються в її оплату за цей товар, а якщо вона не виграла в цьому аукціоні, по цьому лоту, цей гарантійний внесок їй повертається. А гарантійні внески введені для того, щоб трошечки притишити азарт людський, щоб не наганяли ціну нереальну по тому чи іншому лоту. Стартову ціну арештованої власності встановлюють експерти або ж суд. Разом з тим, не всі знають, що виставити своє майно на продаж в Open Market можна і добровільно. У такому випадку, за скільки його продати, вирішуєте ви самі.